На зміну серйозним холодам і снігопадам на третьому місяці зими до України прийшло потепління. Дороги розтанули, але від цього менш слизькими не стали. Окрім цього, зі снігом розтанула й частина самих доріг у низці регіонів України. Деякі ділянки стали майже непрохідними. При цьому така ситуація не тільки на невеликих міжміських дорогах, а й на трасах міжнародного значення. Зокрема, через розбиту дорогу на трасі Одеса-Київ сталася масштабна аварія. Ось так про неї сухо пишуть в поліції. Через несприятливі погодні умови та пошкодження покриття на трасі Одеса-Київ сталася масштабна ДТП з вантажівками. Свідки ж аварії, що бачили масштабну ДТП на власні очі, в своїх коментарях були не такими спокійними людей, м'яко кажучи, стан доріг обурив. Ти смотри, скільки тут, тут не одна аварія. От ваші дороги. Загалом, за даними поліції, тільки на цій ділянці дороги сталося 6 ДТП, в яких потрощило 8 машин. При цьому серед учасників аварії – поліцейські, які приїхали на оформлення ДТП. Подекуди на дорогах утворюються справжні урвища. Колеса в ямах залишають водії не тільки легкових машин, а й величезні фури. Люди в соцмережах активно діляться відео та фото розбитих доріг у своїх населених пунктах. Чимало роликів користувачі прислали і на нашу неофіційну сторінку Магнолії ТВ в Інстаграмі. Загалом же дуже багато повідомлень надходить з західних областей – Київської, Одеської та Дніпропетровської області. Латати ж ями на дорогах обіцяють, як завжди, як тільки будуть сприятливі погодні умови. Поки ж водіїв просять набратися терпіння і утриматися від дальніх поїздок. В Одеській області на траси вивели додаткові наряди поліції.